Увага, категорія Комітет юніорів до 76 кг починається на задані номер 2. Категорія Комітет юніорів до 76 кг будуть проходити на задані номер 2. Категорія починається через 2 хвилини. Татамі номер 2. Перший бій. Новіков Тимофій Ака, Личкун Микола Ао. Готується Аділов Ака, Лебедєв Ао. Татамі номер 2. Перший бій. Ака Новіков, Личкун Ао. До нагородження у категорії Ю-21. Комітет чоловіки мінус 67 кілограмів. Запрошуються Кичерман Олександр, Давтян Давид, Журба Вадим, Муравський Вадим. Категорія юніори хлопці мінус 76 кілограмів підійдіть до другого татамі, вишукайтеся біля нагородження. Повторюю, категорія юніор хлопці мінус 76 кілограмів. Друге татамі. До нагородження у категорії Ю-21 комітет чоловіки мінус 67 кілограмів. Запрошуються Кичерман Олександр, Давтян Давид, Журба Вадим, Муравський Вадим. Возле четвертого татами построится Кумите молодежь, минус 75 килограмм. Приготовится первый бой. Мамедов Андрей и Кравчук Иван. Починается нагородження категории Ю-21. Кумите, чоловіки, минус 67 килограмм. Третье место. Муравський Вадим.